тот день, когда все это началось, мне не везло с самого утра. У нас было 5 уроков, і на кожного мене визивали. Яромир починає читати одну із улюблених книжок «В країні невивчених уроків». Його слухає Кіміко, єдина в Україні собака-терапевт, із якою діти не лише покращують техніку читання, а й адаптуються в суспільстві та долають страхи. Цього разу читальня із Кіміко розташувалася на виставці «Art for You». Мені лише подобається читати. Мені кажется, з Кіміко ще лучше, ніж без. Якщо я первый читаю, то мне кажется, ей интереснее. А если я уже последний читаю, то ей уже хочеться там отдохнути. Мама Яромира Анастасія говорить, що із Кіміко познайомилися під час карантину. І перший сеанс читання проходив в режимі онлайн. Ребенка, особливо на карантині, коли, знаєте, мало взагалі разнообразия, його це впечатлило, звісно. Причому вона тоді так реагувала, так ушки на стіну, как бы так торчком зробила. І він такий, да-да, вона мене по-настоящему слушає. Ну і дійсно так це його заінтересувало. Ще у мене є младша дочка, вона теж взагалі дуже бурно його воспринимала. Сприймала поначалу, і зараз вона готує для неї стіжки. Власниця Кіміко Марина Рудакова пояснює, сеанси читання із дітьми практикують майже 2 роки. Заняття проходять в бібліотеках, та й з карантином довелося шукати нові можливості. У нагоді став онлайн. У віртуальних заняттях діє така ж черга, як і в живому спілкуванні. На читання для кожного виділяється 10-15 хвилин. За годину Кіміко може вислухати до 5 дітей. Та найбільше тішить пані Марину те, що саме діти приводять батьків на уроки читання із собакою-терапевтом. У нас багато батьків з інтересом самі починають читати Кіміко. Наприклад, якщо дитина там плохо чувствує, заболів, нет настроєння, то у нас є мама одна, вона приходить, читає, у неї 2 дочки. І папа от приходив, він садився рядом і читав, і розслаблявся. Собаки ж хороші емпати, вони чувствують настроєння чоловіка, і вони чувствують, як себе вести з ним. И когда вот взрослый человек подходит, начинает гладить, она с удовольствием разрешает себя погладить. Пані Марина із усмішкою відповідає і на те питання, що ж любить слухати Кіміко – фантастику чи, можливо, пригодицьку літературу? Вона у нас як поліглот літератури. И в чем прелесть чтения собаки, что ребенок может читать на любом языке. Это и русский, и украинский, и английский, и японский. Ну, тут вообще никаких границ нет. А Кіміко, ей нравится все слушать. И детскую литературу. У нас многие дети, если под рукой нет у них каких-то своих книжек, они берут тут рядом лежащую мамину книжку, там папину книжку, и она с удовольствием все слушает. Мама 12-річної Лізи розповідає, що після спілкування із Кіміко у дівчини пропав страх собак. Такі заняття слугують і соціальною реабілітацією для Лізи. У неї розлад спектру – аутизм. У нас було ізначально дуже складно. Ми не хотіли читати взагалі, як би контактувати з людьми. Прийшли, посиділи, ми пару сеансів взагалі не підходили до собаки, нас панічно боялись. Але через якесь час ми стали грати з собакою. Ми довгий час пели пісні, їй читати не хотіли попри. Просто пели, разговаривали, мы перестали бояться животных на улице, появилась проблема с собаками на улице, страх мы преодолели. Потом во время карантина у нас пошли занятия онлайн, и она сидела, она ждала эти встречи, и мы начали читать, потому что раньше была проблема заставить дома что-то прочесть. Одна из организаторок выставки Art for You Юлія Балуда рада вітати чотирилапого гостя. Говорить, що процес, який відбувається під час спілкування із Кіміко, також можна назвати мистецтвом. Безспорно, можна назвати в такій ситуації чтення іскусством, тому що діти під впечатленням, вони читають потім собаки, тобто вони уходять отсюда наповнені з новими якими-то знаннями, впечатленнями, це потрясающе. Кіміко для родини Юлії вже хороший друг. Її донька також відвідує сеанси читання із собакою. Вражень у 9-річної Олександри багато. Я люблю читати. Ну, с Кіміко ще лучше даже, чем со мной. Когда я читаю, она лежит вместе рядом со мной и слушает просто. Мне так спокойно становится. И я себе читаю наслаждение. Нагадаємо, що виставка Art for You проходить на 3-му поверсі торгового центру «Адмірал». Подія триватиме до середини грудня.